Ні, з нами на зв'язку Олександр Маркушин. Це міський голова міста Ірпінь. Дізнаємося про поточне відродження міста. Пане Олександре, доброго вам здоров'я, слава Україні! Героям слава! Да, ну, наші служби, наша команда працює 24/7 по відновленню. І сьогодні, я можу сказати, вже 65% міста з електрикою. Сьогодні вже майже 100% з водою, запускаємо каналізацію. Завтра ми пускаємо воду з Києва для того, щоб зараз підсилити був тиск в мережах. Наші комунальні служби зробили всі пориви там, де було розбомблено. І потужно йдуть роботи по газифікації, підключенню знову газу. Але є ускладнення з цим. Бо дуже багато будинків в нас розбомблено. Більше ніж 50% міста знищено, це з критичною інфраструктурою. Ми розуміємо, чого це, бо Ірпінь тримав бій, і Ірпінь вже місто-герой, але є дуже-дуже багато пошкоджень, і дуже велику ціну наше місто за це заплатило. Але наше завдання зараз – повністю відновлювати всі комунальні послуги, повністю інфраструктуру відновлювати. На цьому тижні вже починають працювати великі супермаркети, працює лікарня, працює поліклініка, працюють вже амбулаторії, пожарна наша служба працює, в міській раді працюють вже майже практично всі відділи. Соцзахист працює, пенсійний фонд працює. Максимально стараємося відновити. Вже запрацювали маршрути з Ірпіня до Києва, з Михайлівки-Рубежівки до Ірпіня маршрутки вже їздять. Роботи йдуть. І одне з найголовніших – почалися роботи по відновленню вікон, по програмі обласної, по обласної нашої адміністрації. Йде безкоштовна заміна вікон в багатоповерхових будинках, в приватних будинках, ремонт покрівель. Ідуть це за кошти держави. Сьогодні ми отримали погодження від нашого губернатора, що максимально робимо і в приватному секторі, то, я думаю, за декілька місяців ми вікна поміняємо на 100% по всім будинкам. А, пане Олександре, а от крім житлового фонду, що постраждало з інфраструктури? Навчальні заклади, лікарні, якісь комунальні підприємства? Що зараз з цього можна відновити, а що потрібно буде відбудовувати з нуля? Ну, по нашим садочкам, в кожен садочок є прильот, більше або менше. Наприклад, там, де було ближче до лінії бою, садочок в мікрорайоні БКЗ знищений. Тобто він повністю згорів ізнутрі. Да? Стоїть, як можна подивитися, знаружи вроді є утеплення, вроді він ще такий красивий, але знутрі повністю поверхи вигоріли вщенть. Так само і школа, наш ліцей третій, повністю корпус зруйнований. Ну, в кожну школу є прильоти. Кожний садочок є ці прильоти. Лікарням трохи повезло більше, там тільки вікна і невеликі прильоти, і вже вікна міняють. Якщо взяти критичну інфраструктуру комунальної служби, більше всього постраждав наш Ірпінь-водоканал. А Ірпінь-водоканал обслуговує Ірпінь, Бучу, Ворзель, Гостомель. Іменно центральна база, знищено 90% всієї комунальної техніки спеціалізованої. Самоприміщення наполовину знищене, і, звичайно, каналізаційні насосні станції постраждали. Центральний водозабор постраждав. Але хлопці все встановлюють максимально, працюють, і вже вода на сьогоднішній день є в місті, а завтра ми пускаємо Київводоканал, підстрахував нас, дає воду. Червоний Хрест міжнародний профінансував прокладання води. І вже завтра ми будемо пускати повноцінно київську воду, і буде в мережі дуже потужний тиск. Знаємо, що у міста Київської області дуже часто їздили групи волонтерів для того, аби підтримувати життєдіяльність міста. Зараз чи залишається така потреба, чи вже потрохи інфраструктури може працювати сама? І продукти, медикаменти, одяг вже є, і повернулися ті бізнесмени, які, можливо, раніше працювали. Чи все одно потрібна поки що систематична підтримка зовнішня?
Звичайно, потрібно, бо тільки зараз запускаються супермаркети, але вже повернулося в місті наших містян вже 15 тисяч. Так. І дуже багато людей не можуть купити цю їжу. В них просто банально нема коштів. Наприклад, в 17-й школі ми годуємо вже 3,5 тисячі людей на добу. Тобто, звичайно, нам потрібні ці продукти. Звичайно, ми будемо просити, щоб нам завозили їх. Бо є в нас 5 хабів, де ми роздаємо цю їжу. І завдяки волонтерам, завдяки нашим друзям інших міст, ну, мерів, да, вони нам дуже допомагають. Міські голови передають постійно гомконвой. Хочу подякувати волонтерським організаціям, які допомагали розчищати, прибирати місто. Так само інші міські голови направляли до нас комунальний десант, який прибирав. І на сьогоднішній день ми бачимо, що місто прибрано вже на 100%. Вже пройшло поверхнесне розмінування міста, да? Але дуже багато ще дзвінків, що там лежить снаряд не розірвавши, там граната, там розтяжка. І при цьому ми створили власний підрозділ, який займається розмінуванням. У нас є потужний командир цього напрямку Альона Павлова. Вона зі мною всю війну пройшла з першого дня. Вона є депутатом Ільпінської міської ради і військова. Вона велика умничка і зараз допомагає нам по цьому розмінуванню. Телефон, звичайно, в неї червоний, вона визначає черговість розмінування. І хлопці наші виїжджають по 20-25 викликів на добу в них є. От знаєте, що хотіли уточнити з цього приводу? Наближаються поминальні дні, а ми знаємо, що для орків немає нічого святого. Вони мінують і побутову техніку, і іграшки, і не цураються того, щоб залишати розтяжки навіть на кладовищах, на могилах людей прив'язують там навіть до цих вінків, які є на гробах. Скажіть, будь ласка, чи перед цими поминальними днями, чи вже розчистили, зокрема, територію кладовища, і чи можна людям, які не тільки повертаються в місто, які хочуть шанувати пам'ять своїх рідних, зараз все-таки вдаватися до таких заходів? Чи варто з цим почекати? Ну, перше, ми, наші хлопці, пройшли вже поверхневий огляд, зробили кожного кладовища. Але я робив в своєму зверненні через свій телеграм-канал Маркушин Олександр прохання до людей, що якщо вони бачать підозрілі предмети, одразу викликати нашу територіальну оборону або поліцію. Ми працюємо разом однією командою з поліцією. На кожному кладовищі, в поминальні дні, там в неділю і в будні буде чергувати наші хлопці з територіальної оборони, і вони їх і повинні інформувати. І наша група розмінування МЧС, звичайно, буде допомагати. Ми просимо на кладовище заходити тільки з центрального входу, тільки по центральним алеям. Якщо десь, ще раз кажу, бачить щось підозріло, одразу сповіщати. А самим, звичайно, ні в коєму случаю не трогати. Так, з цим почули, тому що насправді дуже багато питань від глядачів про те, можна чи не можна, чи в які дні, який графік. Почули вас з цим вичерпно. Тоді на завершення ще скажіть, чого може не вистачати. Якщо є ще хтось, хто хоче долучитися до допомоги Ірпеню, чого не вистачає, що привезти? Одяг, дитячий, наприклад, якісь речі, медикаменти, можливо, якісь конкретні, яких бракує в регіоні або навіть зараз по всій Україні, але люди це звідкись дістають. Можливо, ще є для тих волонтерів, які працюють з собаками, котами, різними тваринами, які теж хочуть надати допомогу. Чия допомога буде нині ще актуальна і чим в Ірпені? Ну, буде правильно і системно зробити так. Ми сьогодні ще раз опублікуємо в моєму телеграм-каналі всі контакти по всім напрямкам. Так. А люди можуть в телеграм-каналі Маркушин Олександр, підписуйтесь, ознайомлюйтесь і, будь ласка, допомагайте. Бо якщо я буду зараз перелікувати, що треба, ми ефірний час затягнемо на півгодини. Звичайно, місту потрібно дуже багато, бо Ірпінь – це то місто, яке зупинило ворога. Це то місто, яке не пропустило цього ворога в Київ. І місто Ірпінь найбільше постраждало в Київській області. Звичайно, нам прикро це констатувати, що місто дуже постраждало, але Ірпінь, маленьке місто, отримало велику перемогу над рашофашистами.
військовослужбовцями в місті. І далі разом з військовослужбовцями звільнили і Бучу, і Ворзель, і Гостомель від окупантів. І цим я дуже пишаюся. Дуже дякую територіальній обороні, і хлопцям нашим героям, і військовослужбовцям, і Збройним силам нашої України. Дякуємо вам і за цю стійкість в боях, і за стійкість у відродженні міста. Бажаємо вам міцного здоров'я, аби вдавалося з кожним днем тільки налагоджувати життя рідного для вас Ірпеня. Тому дякуємо, що знайшли час також долучитися до нашого ефіру. І передаємо тоді ваші слова нашим глядачам, якщо ще є бажання долучитися до допомоги, підтримки, аби Ірпінь якомога швидше теж розквіт. Будь ласка, Олександр Маркушин. Є телеграм-канал, де можна дістати всю інформацію необхідну про те, як долучитися. Власне, сам Олександр Маркушин, міський голова міста Ірпінь, був з нами на зв'язку.